У територіально-виборчих комісіях скандалять, у госпітальних базах області збільшили кількість ковідних ліжкомість, а в Кропивницькому люди рятують свої будинки від підтоплення. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Скандал через протоколи розгорівся у Кропивницькій міській територіальній виборчій комісії. Сварка сталася між членом ТВК від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» та секретарем однієї із дільниць. Представники інших політсил кажуть, це звичайна провокація. У ситуації розбиралась Валентина Шаповал. Близько 10-ї ранку до міської ТВК прийшов секретар 857-ї дільниці. Він хотів здати уточнюючі протоколи, розповідає очевидиця події кандидатка від партії «Пропозиція» Наталія Скрипник. В цей час до секретаря підійшов один із членів комісії та забрав протоколи. Підбіг до нього чоловік. Я не знала, хто це такий. Потім вже було вияснено, що це член ОПЗЖ, член ЦВК від ОПЗЖ. Він взяв у нього ці протоколи і сказав, я визиваю поліцію. В принципі, з нічого. Чоловік, який забрав протоколи, запевняв, секретар їх привіз із порушенням закону, розповідає жінка. Він сказав, що він їх привіз з порушенням закону. Він їх привіз з порушенням закону, всі тут порушують закон, я цього не допущу. Привіз протоколи секретар 857-ї дільниці Григорій Дяченко. Говорить, вони без порушень, але були не запечатані. Це він планував зробити з головою комісії ДВК в міській територіально-виборчій комісії. Мені запропонували зайняти чергу в общому порядку. Тут підійшов цей чоловік, хто він, я не знаю. Він стояв рядом з замголови, я думав, що він є член комісії, мабуть, так і є. І сказав, не треба нічого здавати, все вже здано. І взяв у мене з рук ці протоколи. Я ждав голови комісії, щоб ми тут їх запечатали. Забрав протоколи у секретаря член міської ТВК Петро Чубченко. За його словами, те, що документи були не запечатані, це суттєве порушення виборчого законодавства. Прийшла людина, яка не називалася. І сказала, що були вони у такому вигляді складені і сейф-пакет. І каже, хто в нас заступник голови комісії? Я говорю, давайте я йому передам, тому що я зразу побачив, що це суттєве порушення виборчого законодавства. Взяв ці протоколи і говорю, так як я член комісії і члени комісії приймають, я маю право приймати документи, маю право знайомитися з усіма документами. А так як ці протоколи були не запечатані. Я повинен був оглянути, що за документи передавались заступнику голови комісії. Враховуючи те, що процес дуже складний, і не допустити порушення виборчого законодавства, це було і моє головне завдання, і кредо. На місце події Петро Чубченко викликав поліцію. Голова міської ТВК Тетяна Буземська розповідає, чоловік так швидко забрав документи, що у представника, який привіз протоколи, навіть не встигли спитати, хто він та що хотів. Ми навіть не встигли запитати, яка це дільниця, чи вони хотіли зайняти чергу. У нас тут в черзі сиділи вже дільниці. Потім ми вияснили, так, вони дійсно хотіли зайняти чергу, щоб приїхати у трьох, голова і два члени комісії, здати уточнюючий протокол засід. Тобто ми його не приймали. Юрист зі штабу кандидата Андрія Райковича Олег Колюка каже, дана ситуація схожа на провокацію. Можна було б все вирішити на засіданні територіальної виборчої комісії і прийняти рішення. Вийшло якесь непорозуміння і склалася така ситуація, яка схожа на певну провокацію. У присутніх поліцейські прийняли заяви, за якими згодом приймуть рішення. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Вимагає повторного перерахунку голосів кандидат від «Слуги народу» Антон Шевченко. Із відповідною заявою він звернувся до членів Фортечної територіальної виборчої комісії. До ТВК надійшло 17 однотипних заяв, які відрізняються лише номером дільниць, каже голова Роман Козаченко. Втім, вони не містили актів про порушення, відтак кандидату у перерахунку відмовили. Фортечна районна в місті Кропивницькому територіальна виборча комісія Кіровоградської області постановила відмовити кандидату в депутати Кропивницької міської ради Кропивницького району Кіровоградської області Шевченку Антону Олександровичу в проханні прийняти рішення про проведення повторного підрахунку голосів виборців. Був повідомлений про дату і час розгляду його заяв комісією. На розгляд не з'явився.
Заяви були розглянуті, йому було відмовлено. Вдруге за добу можуть змінити голову сільської територіальної виборчої комісії у Великій Северинці. Про це повідомив спостерігач громадянської мережі «Опора в області» Євген Гурницький. Вперше голову комісії замінили у день виборів, потім 27 жовтня, і от його міняють знову. Поки ж члени ТВК розійшлися по домівках. Голова і секретар комісії покинули знову комісію, сіла в машину і поїхали геть. Вони передали печатку заступнику голови комісії. Я так розумію, що зараз будуть намагатися через районну ТВК призначити нового секретаря і нового голову комісії, оскільки в попередніх був конфлікт інтересів. Наскільки я розумію, що зараз комісія має намір продовжити працювати, тільки коли, так також не зрозуміло. Всі члени комісії знову розійшлися і на вечір домовилися зустрітися. Збільшили ліжкомісця в двох медзакладах, де лікують хворих на коронавірус. Про це повідомив заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Скрипник. Рішення прийняли члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій області. Відтак додали 6 ліжок у Добровеличківську центральну районну лікарню, ще 30 місць створять в обласній лікарні. В зв'язку з тим, що на вихідні вже із 60, як в обласній були зайняті 60, а вчора було в Добровеличківці на 14 ковідних ліжках 16 хворих. Іншими словами, проблема не в ліжках і не в персоналі, ні в чому. А в тому, що 14 ліжок – це замовлено через рішення нашої ТПТНС, через рішення керівника робіт по подоланню надзвичайної ситуації України. І ці дані звідти розпорядженням його передаються в Національну службу здоров'я на оплату. Іншими словами, якщо замовлено 14, значить за 14 максимум хворих заплатить Національна служба здоров'я, а два недополучать своїх 40 там, чи 45 тисяч. З купою сміття та болотом біля будинків три тижні живуть кропивничани. Порив водомережі стався на вулиці Фісановича. Ліквідувати його досі ніхто не береться. Вивозити сміття через розмитий ґрунт «Екостайл» також не поспішає. Як із затопленням борються місцеві жителі, бачила Марія Тарасенко. Щоб не затопило двори, люди викопали неглибокий рівчак. Ним вода стікає прямісінько в інгул. Порив розпочався після включення води, коли зробили ремонт водогону, робили на кілька днів вимикали воду по всьому місту. І коли її включили, мабуть, воно був якийсь поштовх чи гідравлічний удар. От. І оце воно порвало. По розмитій дорозі не може проїхати сміттєвоз. Відтак купа сміття стоїть просто біля будинків. В плані користування автівкою, це звісно, що автівка постійно в болоті, тобто мінімум вона буде в болоті. Ну і плюс постійно переживає за те, щоб не засісти десь в яму, котру вимиває ця вода, тому що вона тече вже біля місяця. Тут якраз знаходиться точка збору мусору, і сьогодні повинен буде приїхати Екостайл, на сьогодні день вони збирають забрати з мусору, тобто мусора дуже багато, як ви бачите. Машина під'їхала до місця пориву, машина велика, ви розумієте, сміттєвоз. Вони подивилися, що там розмито вже, побоялися сюди їхати, щоб не засісти машини, розвернулися, поїхали, тобто мусор ніхто не забере. В Екостайлі кажуть, минулого тижня їхня вантажівка вже провалювалася у розмитий ґрунт. Ремонтники могли б тимчасово перекрити воду, але на вулиці Фісановича відсутній колодязь з водопровідними комунікаціями, розповіли у водоканалі. Заявка по цій адресі надійшла трошки більше тижня тому. Ми, звичайно, зразу обстежили, зареєстрували цю заявку, проводили погоджувальні роботи необхідні. Після того відключення, яке ми робили роботи з 6 по 8 жовтня, дійсно, дуже багато з'явилось поривів. Ліквідувати порив комунальники планують вже завтра. Марія Тарасенко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Другий тур виборів ректора відбувся у Центральноукраїнському педагогічному університеті імені Володимира Винниченка. На посаду претендують два кандидати – діючий керівник вишу Олег Саманюк та його попередник Валерій Радул. За процедурою виборів спостерігала Анна Гончаренко.
Право обирати очільника університету мають 457 осіб. Це співробітники вишу та студенти. Волевиявлення здійснюється з урахуванням карантинних обмежень. Приміщення для голосування ретельно дезінфікують, запевняє Олег Семенюк. Ми по одному пускають на дільницю. Все інше. Єдине, що проблема виникає, студенти, серед них є частина не місцевих, тобто вони можуть поїхати додому і не встигнути сьогодні приїхати. Але зазвичай вони відповідальні делегати. Ну і сама епідеміологічна ситуація впливає на те, що все ж таки досить багато захворівших. Волевиявлення здійснювали із 9 ранку до 15 години, а от результати члени виборчої комісії оприлюднять на сайті та на дошках оголошень навчального закладу протягом доби. Процедура також прописана, ми чітко її дотримуємося, тобто вибори проходять з 9 години ранку до 15 години, після цього комісія закриває вхід і працює над результатами виборів. Нагадаємо, посаду очільника ректора останні 9 років очолює Олег Семенюк. Другий претендент Валерій Радул від спілкування із журналістами CBN відмовився. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Такими подіями був насичений цей день, аби не пропустити найцікавіше, слідкуйте за новинами разом з нами. Я з вами прощаюсь до завтра, ви не перемикайте, бо далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. Четвер в Україні ще побуде теплим, буде багато сонця, проте ситуація потроху змінюватиметься. 29 жовтня переважатиме сонячна погода, істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 12 до 17 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 4-9 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо в день від 13 до 15 градусів вище нуля, вночі 5-7 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Якщо насолоджуєтесь обідами на ще відкритих терасах, більше ходіть пішки та милуйтеся золотою порою. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».